Доброго здоров'я, шановні колеги. Доброго дня, дорогі друзі. Я щиро здоровлю всіх, хто цієї п'ятничної години доєднався до нашого чергового дня всеукраїнської інтернет-конференції. Так, як завжди, традиційно о цій порі ми спільно з друзями із освітнього проєкту «На урок» продовжуємо говорити про інклюзивну освіту. Ну і, власне, нагадую тему нашої конференції – це «Інклюзивна освіта в НУШ, тенденції та інновації». Знову ж таки, дуже приємно бачити вас і ваші привітання в чаті. Мені дуже приємно, що, як завжди, власне, нас об'єднує вся країна, так, наша конференція, ця тематика, як завжди, актуальна. Дивлюся, і Житомирщина, Харківщина, Закарпаття, так, бачимо, Ямпільщина. Ну, як завжди, традиційно, пане Вікторе, мої вітання. Дуже приємно, що ви доєдналися і доєднуєтеся. Дякуємо за підтримку. От у сенсорну мімікрію також шлемо вам у сонячний Хмельницький. Тому дуже приємно, що ви зі мною сьогодні, дуже приємно, що ми пліч-о-пліч продовжуємо реорієнтувати свої громади, ну і, власне, в цілому освіту України в контексті забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами на якісну освіту. Так, тому, будь ласка, як завжди в чаті, ставте плюсики, ставте питання, діліться думками. Так, забігаючи геть наперед, мені приємно завжди споглядати і спостерігати. І вчора також це було відчутно і дуже приємно, коли от ви задали питання, так, а хтось колега, не чекаючи відповіді спікера, уже хтось коментує, адресовуючи питання собі, і це дуже приємно, тому що ми живемо однією тематикою, ми розуміємо одне одного, ми передаємо одне одному емоції і ті думки, і це приємно. Тобто приємно, що зацікавлена аудиторія завжди приходить, завжди знаходить час, попри те, що п'ятниця, кінець тижня, кінець робочого дня, вморені, але ну де ж треба черпати ресурс. Дуже приємно, що так, дуже направду хвилювався, де думаю, моя рідна Полтавщина, нарешті побачу вітання з Полтавщини. Так, дуже приємно, що ми об'єднані знову ж таки і говоримо однією мовою. Так. Сьогодні ми будемо говорити, перший спікер сьогоднішнього дня, і дуже приємно розпочинати. Сьогодні ми будемо говорити про тематику STEAM Inclusion в НУШ, так, інновації та стратегії для роботи з особами з особливими освітніми потребами. Тематика, в тому числі і від мене, не нова, але сьогодні я хотів би по-іншому вам продемонструвати і показати, як можна розвивати STEAM в інклюзивному середовищі, але тут ми говоримо, не обмежуємо тільки заклади загальної середньої освіти чи заклади дошкільної освіти. Так, дякую, мої хороші, буду знову ж таки з вашого дозволу споглядати, тут ще один гаджет стоїть для того, щоб вітатися і споглядати, що все гаразд. Дякую колегам, хто знову ж таки пише, що є звук гарний нарешті. Ну, сподіваюся, що не тільки звук, але й спікер сьогодні голос не буде тремтіти, і ви матимете гарну картинку в контексті спікера. Звати мене Сергій Зайцев. Абсолютно, спасибі Богу, нічого не змінилося. Працюю директором інклюзивно-ресурсному центру Полтавської міської ради. Знову ж таки, долучаємося до реорієнтації не тільки Полтавської міської територіальної громади, але і свого регіону. Власне, практикуючий вчитель української мови та літератури в Полтавській спеціальній загальноосвітній школі номер 39. Ну і, власне, ті реалії, які ми, власне, ділюся і в контексті того, що маємо нині і сьогодні. Так, доброго дня, мої вітання. Ну і знову ж таки, з усіх втрата часу найтяжча, розпочинаємо говорити. Ну і хто пам'ятає, хто вже не один десяток разів на конференціях, на урок, де спікерую я і ділюся своїм досвідом та надіюся, знову ж таки, моторною мімікрією, то ті знають, що, власне, цитати або якісь крилаті вислови, то також ми
своє. І сьогодні коротко, але хотів би емоційно поділитися висловом і тезою Пауло Коельо. Мудрий не той, хто знає багато, а той, хто знає потрібне. Чому саме ця цитата? І от узагальнюючи вчорашній день, вчорашні виступи і пані Тетяни Цірмасти, і пані Люби Цукор в тому числі, акцентуючи на ті технології, на ті методи, на ті прийоми, на ті інновації, на ті компетенції і компетентності, які ми формуємо в новій українській школі, використовуючи як подекуди традиційні методи, так і інноваційні, як то штучний інтелект чи адаптивні імерсивні технології. Ми говоримо про те, що неможливо знати все назавжди і неможливо передбачити, що буде завтра. От зараз нині багато хто з колег звертається до мене із таким певними проханнями, певними викликами в контексті того, що допоможіть там знайти якийсь ресурс, який би дав нам можливість дуже легко і в повному обсязі, скажімо, задовольнити питання, як працювати з дітьми з інтелектуальними освітніми труднощами, чи то пак із соціоадаптаційними. Насправді, ну та власне, можливо, і неправильне моє порівняння, і, можливо, неправильні мої слова в контексті закладів охорони здоров'я, але немає єдиної пілюлі, яка допоможе нам працювати із дітьми з особливими освітніми потребами, які навіть мають одну категорію і, скажімо, помірний ступінь прояву. Тобто діти дійсно всі різні, і це не є секрет для мене чи для вас. І ми мусимо шукати ті технології, ті методи і ті можливості для того, аби не тільки забезпечити право дитини з особливими освітніми потребами на якісну освіту, але тут ми говоримо про те, щоб сформувати ту особистість. Пам'ятаємо Юлу Вогойда і пам'ятаємо його також вислови в контексті того, що основний процес не навчання, а формування особистості. Тобто ми з вами використовуємо методи, прийоми, технології, шукаємо шляхи формування цієї особистості. Тобто наша задача для дітей з особливими освітніми потребами – знайти те, що може бути і що є ефективним для не тільки індивідуальної програми розвитку, так, але для індивідуального освітнього маршруту, де дитина почуває себе комфортно, де дитина почуває себе вільно, де вона вірить в себе, вірить в оточення і вірить у те, що вона обов'язково досягне мети. Допоки говорив, знову ж таки контролюю чат праворуч, дуже радий знову ж таки бачити, і що в чаті велика кількість колег, саме асистенти. У мене окрема любов до цієї педагогічної спільноти, тому що вони як ті справжні андрагоги, ті, які працюють і вчать ще подекуди дорослих, не тільки колег, але і батьків. Тому, звичайно, мені дуже приємно знову ж таки із гімназії Тараса Шевченка асистент. Ну, звичайно, сьогодні також багато часу будемо приділяти і вам. Отже, тематику ви побачили. І не втрачаючи час. Отже, STEM – це інноваційний підхід до навчання, який дозволяє дітям з особливими освітніми потребами розвивати творчість, креативне мислення та навички вирішення проблем. Це те, що, власне, коротко і тезисно компетентність ставить перед собою нуж. Тобто ми мусимо зрозуміти, що наша дитина мусить когнітивно гнучкою бути, креативною, комунікативною і досягати своїх життєвих позицій, тобто соціалізуватися, інтегруватися в життя. За допомогою STEM-проєктів ми можемо створити таке інклюзивне середовище, де кожна дитина зможе зреалізувати свій потенціал. І перш ніж розпочати більше говорити про STEM, я хотів би звернути вашу увагу про те, що основний все ж таки напрямок, я говорю про адаптацію. Про адаптацію методів, про адаптацію прийомів, про адаптацію середовища. Це дуже важливо, тому що подекуди, от я спостерігаю про колег, які не тільки асистенти, але є і корекційні педагоги, є вчителі географії, є вчителі-предметники і
суспільно-гуманітарного циклу, тобто м'яко і так красиво завуальовуємо, то є розвиток інклюзивної компетентності, тобто як ми з вами будемо надавати універсальну підтримку. Так от, щоб ви мене зрозуміли по деяким позиціям, коли я буду надавати вам приклади і буду говорити про технології, особливо прошу вибачення в математиків та інформатиків, в контексті того, що я, можливо, буду певну інформацію подавати спотворено, але це лише на перший погляд. Ми знову ж таки говоримо про те, що ми адаптуємо і модифікуємо методи, прийоми, технології для того, аби наш здобувач освіти з особливими освітніми потребами почував себе комфортно і мав можливість вдовільнити свої і не тільки конкретно потреби в освіті, але і розвивати свій потенціал. Чому стім освіта важлива для дітей з особливими освітніми потребами? Власне, 4 кроки – це індивідуальний підхід, отже, STEM-проекти можуть бути адаптовані до індивідуальних потреб і здібностей кожної дитини. І це дуже легкий і зручний інструмент для того, щоб це зробити. Звичайно, це практична діяльність, тобто це не є звичайний виклад матеріалу, де на якомусь там репродуктивному рівні діти просто передають якусь певну інформацію, яку вони зрозуміли чи запам'ятали десь механічно чи десь не механічно, а це активна взаємодія з матеріалами, які, власне, не тільки створюють певні проекти, створюють певний продукт, в який ідентифікуються і порівнюються безпосередньо із успіхом і творчістю дитини. Розвиток різних навичок. Знову ж таки, ми говоримо про STEM-діяльність, сприяє розвитку не тільки математичних наукових знань, але й мовлення, креативності і соціальних навичок. Тут, мабуть, дуже важливий акцент потрібно зробити на соціалізацію, інтеграцію дітей за допомогою STEM. І коли ми говоримо про ті технології, і, звичайно, будемо говорити і імерсивні технології, штучний інтелект, адитивні технології, цифрові інші технології, в контексті там інформаційно-комунікативних технологій, ми говоримо про соціалізацію, тобто не в контексті використання заради використання, чи топак, ну, якби певної моди, а ми говоримо з вами про використання для досягнення конкретних цілей, в тому числі і соціалізації. Мотивація, звичайно, що, ну, цитуючи того самого Юла Вогли, де я постійно з вебінару до вебінару послуговуюся його думками, в контексті, що нам потрібно сформувати три компоненти для того, аби наша дитина з особливими освітніми потребами дуже якісно і гарно навчалася. Так, це нам потрібно зацікавити дитину, нам потрібно сформувати віру в себе і тих асистентів, тих вчителів-предметників, класного керівника, всіх корекційних педагогів зацікавити і, власне, щоб дитина вірила в нас і в себе. Ну і, звичайно, воля. Мотивація, якраз інтерес і воля, тут в STEM Inclusion все гаразд, і на практичній діяльності я вам то все доведу і покажу, і розкажу, як то воно працює в Полтавській міській територіальній громаді, ну і не тільки в нас. Як організувати STEM-діяльність для дітей з особливими освітніми потребами? Знову ж таки, звертаю вашу увагу, можна говорити дуже багато, можна говорити дуже детально. Я зупинюся лише на кількох кроках, які дозволять вам розпочати, якщо ви ніколи не реалізували STEM-ігри, STEM-проекти, чи елементарні якісь STEM-технології, ідентично там, чи одинично, вибачте, не ідентично, одинично у закладі загальної середньої освіти, чи в закладі дошкільної освіти, чи поза шкільних закладах. Забезпечити доступність матеріалів, використовувати різноманітні форми представлення інформації, візуальні, аудіальні, кінестетичні. Тут ми говоримо про створення безбар'єрного, універсального дизайну, створення інклюзивного середовища, де всі діти почуваються компактно і комфортно. Ну, звичайно, залучати асистентів, я вже про то говорив, що ви для мене є отими андрагогами, які когнітивно гнучкі, для того, аби спілкуватися і в команді супроводу, і з батьками, з педагогами, з корекційними педагогами, надавати додаткову підтримку дітям з особливими освітніми потребами. І, звичайно, ваша роль у STEM освіті і всім проектам, вона надважлива. Індивідуальна підтримка для дітей з особливими освітніми потребами під час виконання завдань і не тільки.
Третє – це різні технології. Тобто, ще раз повторюся, от, в контексті от, друзі, колеги, знайомі, незнайомці наші, так, які зараз дивляться трансляцію, от, ще раз акцентую вашу увагу на тому, що двох однакових дітей не буває, це так соціально зрозуміло і прийнятно. І от коли ми починаємо підбирати певні методи і технології для однієї дитини, повторюся, навіть якщо категорія, рівень підтримки, ступінь прояву однакова, для однієї дитини це добре, прийнятно, класно і зайде, для іншої це буде категорично неприйнятно. І тому ми підбираємо ті технології, ті методи, які можуть підійти саме конкретно для цієї дитини. Тобто різноманітні матеріали, технології, це дозволить зацікавити дітей з різними інтересами та здібностями. Ми всі різні, але тим не менше саме ці технології, от ми зараз сприймаємо так через онлайн навчання, так які методи чи прийоми мені потрібно використати, щоб ви були в ресурсі, уважно мене слухали там чи робили певні нотатки для того, щоб зрозуміти, що ця інформація знадобиться для вас завтра. Ну і звичайно, великий акцент робимо на співпрацю з батьками. Батьки можуть брати активну участь у STEM-проєктах своїх дітей, що сприяє зміцненню сімейних відносин. От зараз у ці хвилини і буквально за кілька хвилин до початку я був присутній на черговому засіданні. У нас реалізується кроссекторальний проєкт батьківського клубу спільно з ЮНІСЕФ, спільно із благодійним фондом «Безпечне майбутнє». І власне зараз батьки, бабуся прийшла, тобто спільно із дітьми творять проєкт, про який я трішечки згодом скажу, тобто це арт-терапевтичний проєкт із використанням STEM-технологій, але то з використанням елементів STEM-технологій. Тому батьки є також ключовими партнерами, і вони, до речі, в реалізації нашого проєкту STEAM Inclusion, який реалізується вже другий рік поспіль на теренах Полтавщини, нашим центром, колегами, партнерами з Полтавської академії неперервної освіти і з Полтавського університету економіки і торгівлі, STEAM Inclusion, він так і називається. Так от, саме батьки стали тими партнерами, які допомогли на рівні певної соціальної пандемії, назвемо це так, імплементувати деякі технології, які боялися використовувати педагоги в закладах освіти, але батьки взяли це для себе, після деяких зустрічей навіть закупили, і після зустрічей, в тому числі батьківському клубі, почали використовувати системно, і тому це дало можливість і більш впевненіше почуватися педагогам, тому що для дітей ті самі 3D-ручки, чи MTINI, робот-пандочка, так, чи UARO набори, так, чи доповнена реальність, для них є вже це певною буденністю. Головна задача, звичайно, це не вау-ефект, хоча це потрібно, але тут ми говоримо про досягнення далекоглядних цілей, тобто системне використання. Отже, сьогодні я хотів би з вами, колеги, розкрити STEM-технології через категорії. Ми зазвичай робили навпаки, тобто ми використовували із колегами і спікерами, ми говорили з вами безпосередньо, надаючи інструментарій. Тобто, чи то віртуальна реальність, чи то штучний інтелект, чи то доповнена реальність, чи це, знову ж таки, адитивні технології, чи це роботи. Тобто, що ми можемо, де завантажити, як перейти на покликання. Сьогодні я хотів би, щоб ми якось трішечки комплексніше стали дивитися на категорію дітей з особливими освітніми потребами і, власне, як взаємодіяти і комунікувати. Тут акцент я хотів би зробити на те, що деякі принципи, підходи і технології підходять, а деякі різняться. Отже, для колег, які щойно доєдналися до інклюзивної компетентності, точніше, до інклюзії і розвивають інклюзивну компетентність, як вчителі-предметники та, власне, і асистенти, колеги, я скажу коротесенько, що є 5 категорій дітей з особливими освітніми потребами. Сьогодні ми більш детально зупинимося на 4 і я поясню далі чому. Отже, це, знову ж таки, ми розпочинаємо із тієї категорії, яка найчастіше зустрічається у наших з вами висновках,
точніше в висновках наших, а тоді пізніше у наших спільних дітях. Так? Отже, приклади STEM-проєктів для дітей з інтелектуальними освітніми труднощами. Що ми можемо брати і як це використовувати? Звичайно, експерименти з водою, піском, землею, спостереження за змінами стану речовин, створення різних форм і конструкції розвиває сенсорну інтеграцію та пізнавальні процеси. Конструювання з простих матеріалів, створення моделей кубиків, паличок, пластиліну розвиває дрібну моторику, просторове уявлення і логічне мислення. Знову ж таки, я не акцентуватиму на прикладі для того, щоб не втрачати час, я просто говорю узагальнено, що проєкти і, власне, як і ігри пізніше, як сама технологія, дає можливість дитину не тільки індивідуально використовуючи, скажімо, батьків, застосовуючи їхній досвід і їхню підтримку, але і індивідуально, скажімо, з асистентом вчителя робити ті проєкти маленькі, де можна індивідуально це робити. Або ж ми говоримо зараз в іншій площині, коли це проєкт, він є, виконується групою дітей, і знову ж таки, де дитина з особливими освітніми потребами є повноправним членом цієї групи. Тому, звичайно, є певні особливості над кожним видом і прикладом проєкту. Створення простих механізмів, конструювання з Лего, звичайно, ми розуміємося, чи це будуть маленькі кубики Лего, так, чи це великі, в залежності від того, яка дитинка з особливими освітніми потребами, чи і який ступінь прояву інтелектуальних освітніх труднощів. Знову ж таки, використання коліс, важелів розвиває розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Програмування простих алгоритмів, використання візуальних програм для керування роботами, розвиває логічне мислення, алгоритмізацію і так далі. Тут ми говоримо про використання не тільки, до слова, так, є от робот-пандочка MTiny, так, або Коді Рокі, або MBot. Там, де ми розуміємося, що дитина з інтелектуальними освітніми труднощами найтяжчого ступеню прояву або тяжкого ступеню прояву, коли дитина не зможе поки що на перших етапах дозволити собі прописати певний алгоритм, навіть якщо ми створимо візуальну підтримку картками, то ми використовуємо на початковому етапі як гру, тобто ми, власне, і MTiny і Коді Рокі використовуємо через гаджет як управління ним. Тобто доїдь до цієї точечки, доїдь сюди, а давай подивимося, які емоції має та сама пандочка, натискаючи на клавіші певні, так? Тобто натискаючи на картки. І тут ми розуміємося, знову ж таки, це є елементарні, адаптовані, знову ж таки, приклади використання STEM-технологій на уроках, в залежності, знову ж таки, від напряму того уроку, чи від тих завдань корекційних, які ви ставите перед собою. Малювання, ліплення, аплікації допомагають виразити свої емоції, розвинути творчі здібності та дрібну моторику. Звертаю вашу увагу, знову ж таки, є різні абревіації, я на це не акцентую увагу, я певен, що ви компетентні і в цьому напрямі, є STEM, STEAM і STREAM, так? Тобто, коли ми класично додаємо в STEAM те, що я акцентую зараз, вибачте, з англійський, але ART, A, де є мистецтво, є ще R, так, тобто STREAM, де є read, читати, тобто ми говоримо про те, що ми розширюємо коло саме STEM-технологій для того, аби і охопити більш ширше коло, так, і сюди і гуманітарну сферу якось підтягнути, так, тобто читання. Ну і, власне, арт-терапія, ви знаєте, що то є причудесний і причудовий засіб використання і поєднання із імерсивними, адитивними технологіями в проєктній діяльності для досягнення поставлених цілей. Отже, як організувати STEM-діяльність для дітей з інтелектуальними освітніми труднощами? Створити безпечне та комфортне середовище, мінімізувати відволікаючі фактори, забезпечити доступність цих матеріалів. Використовувати візуальні підказки, про це я вже говорив, тобто картинки, схеми, графіки допоможуть дітям краще розуміти завдання. Ну, то, до слова, знову ж таки, серед роботів пандочка MTiny, то є суперовий варіант, який допоможе дітям вирішувати не складні
математичні задачі, ну і розвивати логіку. Звертаю вашу увагу, що про деякі технології STEAM я вже говорив на попередніх вебінарах і конференціях, тому запрошую знову ж таки Сергій Зайцев на урок в Ютубі або ж на сайті освітнього проєкту знайти, передивитися у асинхронному режимі і, власне, брати і використовувати у своїй діяльності. Розробити завдання на завдання на прості кроки. Це дозволить дітям зосередитися на кожному етапі окремо і уникнути перевантаження. Так, тобто потихеньку робимо завдання і на кожному етапі підкріплюємо ситуації успіху, що дитині це вдалося зробити. Заохочувати співпраці, спільна робота над проектами розвиває соціальні навички та взаєморозуміння. Тут ми говоримо не тільки про дітей в класі, так, я говорю зараз і про батьківську взаємодію, комунікацію над спільними, чи це буде батьківський якийсь певний клуб, чи це будуть просто в контексті певних індивідуальних бесід і роботи, і от те, що спільне, те, що викликає емоції, знову ж таки, батьки дозволяють і самим пережити ці позитивні емоції, ну і дитина більш комфортно почувається в незнайомій або в якійсь новій ситуації в контексті того методу, прийому чи технології. Власне, співпрацювати з батьками та вчителями, знову ж таки, от ми про це акцентуємо свою увагу, що дітки з інтелектуальними освітніми труднощами легше справляються, коли біля них є поруч і помічничок. Знову ж таки, використання технології, ви бачите, ну то є класично, не можна говорити про те, що ви так бачите, але тим не менше, ми говоримо на прикладі УАРО, так, використання конструктора УАРО, або ж використання елементарних, скажімо, але адитивних технологій в контексті 3D-ручки. Про це також будемо говорити з вами. Рухаємося далі. Отже, як організувати систему діяльності для дітей з функціональними мовленнєвими освітніми труднощами? Знову ж таки, ми говоримо про напрями діяльності і приклади діяльності. Так, ну і, власне, акцентую вашу увагу вже на ваших екранах, праворуч фото, то є свіже фото, власне, із нашого батьківського клубу. Ще не бачу кінцевий продукт, що створили батьки разом зі своїми дітками, але ці екосумки розмальовують сьогодні і оздоблюють тими шаблонними малюнками, які обрали для себе, і, власне, от у нас маленький міні-стем-проект, так, сумочка, екосумка, і вона оздоблюється малюнками. Тобто це спільна діяльність з батьками, зрозуміло, що я більш ніж переконаний, що і діти, і батьки сьогодні після нашої зустрічі в батьківському клубі підуть задоволені і щасливі. Отже, створити безпечне та комфортне середовище, використовувати візуальні підказки, зверніть увагу, що деякі, знову ж таки, компоненти, вони повторюються, але я навмисно це проговорюю від слайду до слайду, щоб ви розумілися, що деякі компоненти, звісно, вони однакові, а деякі компоненти, знову ж таки, будуть різнитися, тому що є певна специфіка роботи з різними категоріями дітей з особливими освітніми потребами. Заохочувати до діалогу. Задавайте відкриті питання, які стимулюють роздуми та обговорення. Використовувати різноманітні форми роботи. Це індивідуальні завдання, парна робота, групові проєкти дозволяють кожній дитині відчути себе комфортно і щасливо. Знову ж таки, про батьків і дітей ми будемо говорити від слайду до слайду, тому що і батьки, і асистенти вчителя, то є ключовими партнерами у реалізації якісної інклюзії і якісного STEM середовища. Тут, ну, також, мабуть, на цьому етапі потрібно сказати про те, що багато хто не розуміє, з чого розпочинати, і от якби ідея цікава, результати космогорично фантастичні, тому що, знову ж таки, ми говоримо не про результати, що дитина розпочала знати там табличку множення і виконувати складні задачі, чи, власне, цитувати і переказувати великі тексти, ми говоримо про соціальні
соціалізацію, інтеграцію, про ті смарт-цілі, які ми прописали в ЄПРці ось у вересні, і які за допомогою тих технологій і проєктної діяльності в STEM, вони дозволяють досягнути поставленої мети, досягнення поставленої мети. Отже, рухаємося далі. Приклади з тим проєктів для роботи з дітьми з функціональними мовленнєвими освітніми труднощами. Я частково вже сказав, чому така послідовність. Зрозуміло, що ми, і я точніше, відштовхуюся від тієї багаточисельної аудиторії дітей, яка є в базі нашого закладу. Тобто тут ми говоримо про статистичну вивірку, яка є багаточисельність дітей, і з якими, мабуть, і ви зустрічаєтеся найчастіше. Тобто інтелектуальні освітні труднощі і функціональні мовленнєві. Ну, знову ж таки, хто із колег з ЄРЦ дивиться, чи, можливо, там із департаментів думають, ну, можливо, він там трішечки неправильно говорить у визначенні категорії, ну, то я навмисно так написав. Тобто ми говоримо про функціональні освітні труднощі, в яких порушена мовленнєва функція. Так, то тут, власне, гра слів, але я для колег, які щойно доєднуються, повторюся, до інклюзивної освіти в закладі, чи розширює свою компетентність в контексті, ну, ми це називаємо рік, розвиток інклюзивної компетентності. Так? Тому намагаюся трішечки простіше говорити. Так от, що ми, які напрями, які приклади, що ми можемо робити? Створення розповіді. Дитина складає історію за картинками з науково-технічної тематики, наприклад. Так? Тобто свого роду імплементуємо, адаптуємо, точніше, я правду сказати, адаптуємо той самий сторітелінг, розуміємося, що на різному етапі, на різної ступені прояву функціональні мовленнєві освітні труднощі, бо від поодиноких незначних і до труднощів найтяжчого ступені прояву, коли дитина взагалі не мовленнєва. Тому ми вибираємо для себе той проєкт, який дасть змогу, якщо це другий, третій рівень підтримки, то створення розповідей спільно із батьками чи спільно з педагогами, з тої чи іншої тематики, дає можливість це робити. Конструювання роботів, знову ж таки, про УАРО ви вже бачили, дуже елементарний, зручний, до речі, його можна використовувати як в садочку, так і, ну, в початкова школа, так, закладів загальної середньої освіти тут також підійде. Під час конструювання та програмування дитина використовує спеціальну термінологію, описує свої дії та результати. Знову ж таки, перехід з одного виду діяльності на інший, де перевага в першому, тобто збільшення лексичного словника, активного, пасивного і з науковою термінологією, підкріпленою тим, що дитина створювала того самого, чи складала того самого робота, який почав рухатися і світ. Проведення експериментів, знову ж таки, це не новина зараз, від малечі до дорослих всі знімають і TikTok-відео, велика кількість експериментів, водичка, сода, барвники, щось з чимось змішуємо, все виділяється газ, так, все бурлить, тобто велика кількість експериментів, зрозуміло, зі здоровим глуздом і з практичною спрямованістю, від елементарних до складних, коли ми експеримент проказали просто для того, щоб, ну, як хвилинка емоційного розвантаження, як прийом здивуй, і до експериментів, які тривають кілька днів для того, щоб дитина вчилася споглядати, записувати, перекладати і трансформувати ту чи іншу інформацію. Тобто спостереження за експериментами, фіксація результатів та їх обговорення стимулюють розвиток мовлення. Створення презентації, підготовка презентації на науково-популярні теми розвиває навички публічних виступів та структурування інформації. Тут, знову ж таки, можемо використовувати як PowerPoint, так і Canva. До речі, от Владислав, можливо, сьогодні також буде говорити про штучний інтелект, один із сьогоднішніх спікерів, то я пам'ятаю, що, власне, гамму запозичив саме із його виступу на урок вебінару. Так от, гамма – це використання штучного інтелекту, так, який за короткий проміжок часу, 50 секунд, хвилина, створює презентацію
на задану вами тематику. То тут також можна долучити дитину для того, щоб немовленнєву, для того, щоб вона вчилася прописувати певні завдання, щоб той самий штучний інтелект генерував ту презентацію, щоб дитина відчувала, що це не так уже і складно, як здається. То зрозуміло, що ви зараз підходите і там з понеділка кажете, дитя немовленєве, давайте створимо презентацію, там PowerPoint, і дитя злякалося і вже не знає, що з тим робити. Але от показати, як це просто, як це легко, як це за виграшки, в залежності, знову ж таки, від ситуації, ми розуміємо, що в усьому мусить бути здоровий глузд. Створення мультфільмів, озвучування мультфільмів, написання сценаріїв, розвиває артикуляційний апарат, інтонації та виразність мовлення. Знову ж таки, величезна кількість зараз технологій і програм, які дозволяють за короткий проміжок часу створити анімований мультфільм. Тут можна, до речі, як проєкт, як короткий, коли ми маємо шаблонний мультфільм, який, можливо, створений за допомогою, знову ж таки, ще, а дитина просто озвучує його, або ж, власне, більш великий проєкт у поєднанні з арт-терапією, так, за допомогою пластиліну вимальовувати, знову ж таки, створювати образи, фотографувати, чи за допомогою GIF-анімації оживляти, потім щось там переповідати, створювати якісь фантазійні казки чи якісь історії. Але це також допомагає дітям із функціональними мовленнєвими освітніми труднощами розвивати мовлення, збільшувати активний, пасивний словник, ну і, власне, зменшувати вплив функціональних освітніх труднощів на освітню діяльність дитини. Як організувати STEAM діяльність для дітей з функціональними сенсорними освітніми труднощами? Тобто ми говоримо, знову ж таки, про те, що порушена сенсорна функція. Тут ми будемо говорити про дітей незрячих і слабозорих, і будемо говорити про сенсорні, також ми говоритимемо про слабочуючих і нечуючих діточок, якщо переводити на нозологію. Так, знову ж таки, повторюся, що ми варіюємо певні етапи організації, і, знову ж таки, десь спільне, десь буде відмінне. Зверніть на це увагу. Отже, ну, власне, на фото бачимо пандочки емтінів, так, ну, і ті підказочки, тут ми використовуємо емоції, тобто покажи емоції, так, дитина спільно з пандочкою вчиться розрізняти певні емоції. Використання візуальні підказки. Картинки, схеми, графіки допоможуть дітям краще розуміти завдання, забезпечити доступність, ми про це вже говорили, залучати дефектолога сурдопедагога. Ну, тут сурдопедагог, ми говоримо про тих дітей, які слабочуючі і нечуючі, так, для того, щоб педагог за допомогою дактилю чи української жестової мови, власне, пояснив завдання і спільно із ним створили STEAM-проект. Відбулася STEAM-діяльність. Спільна робота в групі з іншими дітьми сприяє розвитку соціальних навичок та розширенню кругозору. Використовувати різноманітні форми роботи, знову ж таки, повторююся, це вже було і в інтелектуальних освітніх труднощах, коли ми говоримо від індивідуальної до індивідуально-групової, групової форми роботи, де дитина перебуває і виконує посильні завдання. Десь виключно індивідуально, а десь безпосередньо, як частина проєктної команди, виконує свою місію і вносить свою лепту у досягнення позитивних цілей. І от коли ми говоримо, наприклад, там про конструювання, так, створення моделей з різних матеріалів, розвиває дрібну моторику, просторове уявлення і логічне мислення. Ну, тут, мабуть, також можна поєднати конструювання із експериментами, наприклад, із кубиків Лего створити якусь, ну, наприклад, тепличку, так, і поруч посадити зернятко там, чи я не знаю, квасолі, наприклад, чи топах якісь там петрушечки чи укропчика, і потім спостерігати, тобто проводити певні експерименти і споглядати на то все. Тобто тут ми вже поєднуємо, так, і конструювання, і експерименти,
які зацікавлюють дітей, допомагають їм краще зрозуміти навколишній світ і розвивають дослідні навички. Програмування, знову ж таки, використання готових програм або ж просто елементарне керування роботизованими цими ботами. Тобто, повторюся, тут ми можемо і UARO використовувати, ну тут, мабуть, UARO просто як конструктор, що робот, бо він надпростіший, скажімо, робот, так, конструктор робот, але тут і MTiny, і MBot, і CodeRocky, із того, що можемо використовувати в інклюзивному середовищі, і це те, що дає позитивний результат. Мистецтво, малювання, арт-терапія, знову ж таки, говоримо про те, що це дає можливість не тільки відчути ситуацію успіху, не тільки провести якусь певну рефлексію, ну, але ми знаємо, що арт-терапія – це лікування душі засобами мистецтва. Знову ж таки, це і посилює емоційний інтелект, і робить, знову ж таки, ми крокуємо до гармонійно збалансованої особистості. Так. Рухаємося далі. Робота з 3D-принтерами. Тут я акцентую вашу увагу на те, що якщо в області, в Полтавщині, в Полтаві та регіоні десь 13, здається, стім-лабораторії, в яких є ці 3D-принтери. Ну, власне, в нас по сусідству в міжшкільному ресурсному центрі, друзів і партнерів нашого центру також цей 3D-принтер є. Ми в інклюзивно-ресурсному центрі і, мабуть, акцент я ще не зробив, що ці STEM-ігри і STEM-проекти, про які я говорю, ми реалізуємо на базі Полтавської спеціальної загальноосвітньої школи номер 39, де навчаються, здобувають освіту діти з інтелектуальними освітніми труднощами і з іншими, які пов'язані з інтелектом. То це навчання, це соціоадаптаційні, ну, звичайно, ще й функціональні є. Тому ми говоримо про створення елементарних 3D-моделей, але використовуючи 3D-ручку для того, щоб дитина познайомилася з алфавітом, познайомилася із цифрами, познайомилася із фігурами, так, геометричними, вирішували нескладні задачі. Тому також 3D-друк в його адитивні ці технології починаємо знайомити ще зі школи, а далі, звичайно, коли дитина вже у старшій школі, коли ми говоримо про те, що ми можемо створити якісь уже проекти тривимірні, звичайно, її можна роздрукувати, дитина із функціональними і, називаємо це, зоровими освітніми труднощами і слуховими, вона буде не тільки відчувати, але і бачити її, ту річ, яку вона створила. Отже, ми говоримо далі, рухаємося про, бо час летить нестише галопу, як організувати STEM-діяльність для дітей з функціональними вже зоровими освітніми труднощами. Використовувати різноманітні матеріали з різною текстурою, це те, що чого не було до цього, так, це дозволить дітям отримувати максимальну інформацію про об'єкти за допомогою дотику. Супроводжувати всі дії словесним описом, це допоможе дітям краще уявити те, що вони відчувають. Знову ж таки, заохочувати до співпраці, використовувати збільшувальні приводи, це дасть дітям з залишковим зором можливість виконувати завдання, тобто дасть можливість бути, скажімо, рівноправним членом проєктної групи, так, ну або ж індивідуально виконувати ті завдання, знову ж таки, від фізичних збільшуваних луп до гаджетів, все це, ці програми, через, ну, стандартні вони є в телефоні, власне, можна завантажити їх через додатки, тому то не є проблемою зараз. Забезпечити також доступність матеріалів, повинні бути безпечними ці матеріали і легко доступними для дітей із сенсорними зоровими освітніми труднощами. Так, рухаємося далі. Знову ж таки, STEM-проекти, які, як приклад, що можна використовувати, якщо ви працюєте із дітками з функціональними освітніми труднощами, де порушена зорова функція. Конструювання з великих будівельних блоків. Це дасть можливість, знову ж таки, розвивати дрібну моторику і координацію рухів. Експерименти з текстурами, дослідження різних матеріалів за допомогою дотику, знову ж таки, допомагає розвивати не тільки тактильні відчуття,
відчуття, але й розширювати словниковий запас дітей з особливими освітніми потребами. Звукові експерименти, створення музичних інструментів з підручних матеріалів, записування, аналіз звуків навколишнього світу розвиває слухову пам'ять і музичний слух. Знову ж таки, програмування роботів, я про це говорив, про 3D-моделювання також ви вже зустрічали в попередніх слайдах. Також садівництво як варіант, я вже говорив, наводячи приклад із тепличкою, ну от часто споглядаю в вікно для того, щоб зоровий нерв трішки перепочив від того, що дивлюся на слайди і десь за вікно, то ну, також можна ставчики для квітів робити з Лего, так як проєкт, також висаджувати і спостерігати, споглядати, як рослини розвиваються. Це дає можливість дітям розвивати не тільки відповідальність, терплячість, але й почуття природи, прекрасного. І знову ж таки, це є система, перехід з одного виду діяльності на інший дає перевагу в першому. Тому, знову ж таки, експериментуйте, адаптуйте, будь ласка, свої завдання. Так, питання, мої хороші, так. Коли я волонтерував, в мене була дівчинка, не чую, не говорить, взагалі на денному перебуванні. Я проводила з нею заняття, займалася математикою, рухливими іграми, малювання і візуальними методиками. Так, дякую. Дякую, мої хороші. Дякую, що знову ж таки ділитеся своєю інформацією, своїм досвідом. Так, абсолютно. Тобто нас, до слова, от, заключили співпрацю, уклали угоду із школою супергероїв, яка відкрилася нещодавно при одній з лікарень міста нашого. І там також запит на те, щоб ми час від часу приїздили не тільки на комплексну оцінку з метою визначення особливих освітніх потреб, але й надання системно кваліфікованого супроводу тим педагогічним працівникам, які працюють при цих лікарнях. І от коли дійсно спілкуєшся з ними, коли ти розумієш, що там дитя подекуди майже рік, а то і рік, більш ніж рік не виходить із палати, і воно потребує максимально підтримки кваліфікованих педагогів і корекційних, в першу чергу, педагогів, які допоможуть розширити світ і вивести, скажімо, умовно, за допомогою тієї самої віртуальної реальності, за межі кімнати, дійсно використовувати різні технології. Ще раз повторюся, важливість адаптації. Тобто тут питання в тому, наскільки ми зможемо не нашкодити, але тим не менше, використовуючи той чи інший застосунок, дати можливість виконати його або ж той чи іншу гру, STEM-гру, чи ту, той STEM-проєкт, чи він індивідуальний, знову ж таки, чи він буде в групі. Основна задача наша, ми говоримо про соціалізацію, інтеграцію і компетентність зорієнтовану особистість, як в рамках нової української школи. Знову ж таки, говоримо, адаптований інвентар, забезпечити доступ до робочого простору, надання достатнього часу. Тут ми говоримо про дітей із моторними, так? Тут якраз ми говоримо про дітей, в яких мають освітні труднощі в контексті опорно-рухового апарату. Є в нас окрема категорія фізичні, але саме з моторними зустрічається найчастіше. Найчастіше ця категорія. Тому заохочувати співпрацю, ми про це говорили, забезпечити індивідуальний підхід. Кожна дитина має свої особливості, тому важливо підібрати те завдання, яке допоможе дитині робити в його темпі і, знову ж таки, реалізуючи STEM-технології і STEM-проєкти. Отже, рухаємося далі. Приклади STEM-проєктів для дітей з функціональними, моторними, освітніми труднощами. Конструювання, про це вже говорив. Знову ж таки, використання, створення будівель, мостів, машин розвиває просторове уявлення, дрібну моторику, координацію рухів. Тут ми знову ж таки мусимо розумітися, чи це будуть дрібні деталі, чи дитина може взяти їх до рук, чи більші, де дитина має, скажімо, дитячий церебральний параліч, так, тому тут треба ДЦП, і мусимо розумітися, як працюють наші ручки для того, щоб дитина знову ж таки виконала те чи інше завдання в проєкті. Експерименти, використання важелів, коліс, блоків допомагає зрозуміти принципи роботи механізмів і розвиває логічне мислення. Програмування роботів також не буду акцентувати на цьому увагу, залишається просто кілька хвилин, тому хочеться розповісти і логічно завершити. Мистецтво, то знову ж таки ми говоримо про арт-терапію, ми говоримо про технології, які допомагають нам розвивати в собі
всебічну збалансовану особистість. І це те ART, про яке я говорив, вас та літера А у STEM. Рухаємося далі, ну, знову ж таки, 3D-моделювання. І знову ж таки, ми до цього дуже з острахом ставилися, коли розпочинали проект Steam Inclusion, але перше ж заняття, перший ж тренінг, який відбувся, для нас був просто певного роду відкриття і шок, тому що діти із інтелектуальними освітніми труднощами тяжкого і на щастя ступені проявів легко взяли до рук 3D-ручки і почали створювати за тими шаблонами свої малюнки, візерунки, деякі робили прикраси для своїх мам. І це був для нас дійсно певного роду шок, тому що ми не очікували таких позитивних результатів. Тому, знову ж таки, в кого немає, зрозуміло, я, можливо, певними говорю речами захмарними, але я певен, що є і в наших колег присутні тут 3D-принтери, тобто STEM-лабораторії в закладі. Якщо немає, то знову ж таки більш бюджетний варіант. Я повторюся, ми в інклюзивно-ресурсному центрі маємо 3D-ручки, і вони дають класний результат не тільки для того, аби батьків навчити, чи це батьківський клуб, чи це корекційні розвиткові заняття. Чітко поставлена мета, дитина на певному етапі знає, розуміє, як використовувати і при функціональних моторних, і при функціональних мовленнєвих, і при інтелектуальних освітніх труднощах можна використовувати. То є адаптивні технології, але ми говоримо про адаптацію тих технологій у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. Залишається одна категорія, дуже коротесенько, але дуже часто задають питання. Загально не можу говорити, даючи відповідь на питання, от як працювати з дітками з розладами аутистичного спектру. То є ціла наука, і мусить багато днів розповідати, говорити, тому що, знову ж таки, повторюся, вкотре, є діти, які діти різні, і до кожного є дітки з розладами аутистичного спектру, які є функціональними, так, багато високофункціональними, говоримо, так, деякий рівень IQ 90-100, але у них соціальна комунікація порушена, і ми мусимо створити те інклюзивне середовище, універсальне, яке допоможе цим дітям успішно опановувати освіту. Так от, соціоадаптаційні, соціокультурні освітні труднощі, вони також допомагають розвивати STEM-технології, допомагають розвивати різні навички, і соціальні навички, і когнітивні навички, і моторні навички, і сенсорна, звичайно, сенсорна інтеграція. Зараз на цьому етапі це один із провідних використань різних матеріалів, так текстур допомагає розвивати сенсорну систему дітей. Не можу не прорефлексувати, дякую, колега знову написала, у мене теж був хлопчик, який не ходить та не розмовляє взагалі. Також я проводила індивідуальні заняття з ним в денному перебуванні та домашніх умовах візуальними методами для засвоєння знань, картки. Так, то є картки PECS. Зараз, до речі, є колеги, які беруть участь в спільній проєктній діяльності. Ми зараз на етапі навчання із ГО «Говори». Є застосунок, який має назву «Тіпі-Толк». Тобто там також дуже цікава комунікація за допомогою гаджета, за допомогою телефона і планшета, де діти немовленєві мають можливість комунікувати і з асистентом вчителя, з вчителями іншими, які надають універсальну підтримку, з батьками, і також за допомогою карток. Тобто, коли дитинка вибирає картку і надсилає мамі, суть то мама отримує вже текстове повідомлення, або ж навпаки, мама надсилає текстове, а приходить або ж голосове повідомлення, або ж там картинка. Ну, тобто, також дуже зручно використовувати гаджети для забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами на освіту немовленнєвими, які не розмовляють. Конструювання лего, експерименти з водою, програмування роботів, малювання та ліплення, створення музичних інструментів. Все те, про що ми з вами говорили протягом 50 хвилин, ось все те саме ми використовуємо і при роботі з дітьми з особливими освітніми потребами, які мають соціоадаптаційні, соціокультурні освітні труднощі.
Колеги, друзі, це станом на сьогодні все те, що я хотів показати вам, розповісти про це. Знову ж таки, от цей виступ, він не є, скажімо, довершеним, він дає можливість вам, можливо, навіть потрібно було розпочинати саме з нього тоді, коли я говорив про STEM інклюзію. Є виступ про STEM, звичайно, і на платформі Наурок, реєструйтеся, продивляйтеся. І от в комплексні ви однозначно зрозумієте всю суть STEM-технології, використання їх при роботі з дітьми з особливими потребами. STEM-освіта є потужним інструментом для розвитку дітей з особливими освітніми потребами. Ми можемо створити таке інклюзивне середовище, де кожна дитина зможе зреалізувати свій потенціал і досягти успіху. Тому, мої хороші, на цій оптимістичній ноті, якщо є питання, будь ласка, ставте, я буквально одна хвилина для того, щоб я дав відповіді на ці питання. Знову ж таки, експериментуйте, не бійтеся виходити за рамки, створюйте таке середовище, яке дозволить вам і всій команді супроводу відчути себе щасливими і досягти певних результатів. Ви побачите, що це не забариться. Тобто це саме STEM дає можливість швидкого ефекту. І віртуальна реальність, і доповнена реальність, і 3D-ручка, і роботи, MTiny, Коді Рокі, Уаро – це ті речі, які дають вау-ефект відразу. Головна задача – не робити це точковано і просто заради, знову ж таки, іграшки чи забавки. Я вам щиро вдячний, дякую, що ви були зі мною. Спасибі Збройним силам України і Богу за те, що, власне, не маємо повітряної тривоги і працюємо в такому ж ритмі. Передаю естафетну паличку своїм колегам і друзям із освітнього проєкту «Наурок». Бережіть себе, далі продовжуємо підтримувати, говорити однією мовою, і дуже приємно, що сьогодні ви були зі мною, і я щасливий, провівши цю годину без зайвих клопіт, ну, власне, своєї вершини досягнув. Дякую, традиційно бережіть себе і Україну, бо заміни не буде. Па-па, почуємося і побачимося. Дивіться на урок і будьте щасливими.